Підтримка діток з особливими потребами – один з головних пріоритетів благодійного фонду «З добром до людей». До Дня захисту дітей на доручення засновника фонду Олександра Жолобецького їм вручили корисні подарунки. Не оминули увагою і тих, хто не зміг завітати на зустріч. Ми, звісно, знаходимося в тісному контакті з соціальними службами міста Миколаєва. Поддерживаем, держим руку на пульсе, через них к нам приходит обращение, напрямую к нам приходит обращение, и все то, что у нас есть, то, что есть у нас на складе, то, что завезено из-за рубежа, доноры нам наши помогают, партнеры иностранные, все это, естественно, раздается. И они будут поздравлены, думаю, небольшие эти капли радости, улыбки вызовут наші дії. Подякувала фонду та, зокрема, Олександру Жолобецькому мати 4 дітей Зінаїда Ахрименко. 3 синів і дочку жінка виховує сама. 2 старших хлопців Сергій і Валерій, не дивлячись на фізичні обмеження, вже студенти, їм по 18 років. Від фонду «З добром до людей» родина отримала безліч цінних речей, серед яких незамінним є німецький візок «Інвакар». На протяжении полутора лет очень много таких ситуаций, которые вот сложные, вот не получается у меня. И они всегда вот вовремя, как-то вот вовремя сами, они знают, они прям видят, когда надо помощь. Зауважимо, що фонд працює не лише з дітьми. Від вдячних пенсіонерів Олександру Жолобецькому передали подячний лист та презентували власноруч виготовлений традиційний оберіг – ляльку-мотанку. З добрими новинами Катерина Балєєва, Павло Ткаченко, МСН.